Перші буковинські ластівки поповнили військо українське. Сьогодні на Буковині відбулася перша і традиційно урочиста відправка буковинських призовників. Хлопці з Чернівецького обласного збірного пункту вирушили у військові частини десантно-штурмових військ, повітряних сил та 101-ту окрему бригаду охорони Генерального штабу. Подробиці далі у сюжеті. Перед синьо-жовтим стягом 32 молодика зібрались у Чернівецькому обласному збірному пункті перед тим, як вони вирушать у свої військові частини. Шановні батьки, я бажаю вам, щоб сьогодні всі ваші тривоги, всі ваші переживання були марними. Швидко промайнули дні, роки військової служби, і ваші хлопці змужнілими, веселими, красивими повернулись додому. Серед тих, хто буде проходити строкову службу в Збройних силах України, і Володимир. Він відсьогодні офіційно вже десантник. Тільки позитивні відчуття, тому що хотів відслужити, бути чоловіком. Зі своїми рідними кровинками попрощатись на рік чи півтора приїхали батьки та рідні молодих буковинців. Бабуся Мирослава прийшла провести онука. Каже, попри неспокійну ситуацію в країні, вірить, що все буде добре. Онука свого провожу, да? Йде в армію, самий захотів йти. Ми не хотіли було щодень, хотіли би був вдома. Він каже, ні, я йду, бо всі пішли мої товариші, то я йду. Хотіла би йшов, але не так, як зараз ситуація, яка є. Кожна мама, тато переживають за дитину. Дуже жалко виріжати, бо це вже друге покоління. От так склалося, що він мені та як син, дитина. Нині Антон прийшов провести товариша, а згодом і сам планує піти до армії. Армія міняє людину, може навіть чуть-чуть там в іншу сторону, бо брат приїхав, я спочатку там місяць-два не міг впізнати. Він приїхав зовсім іншою людиною. Але є толк з того, що він туди поїхав, там відслужив, бо він міняє людину на кращу. Зі збірного пункту в місті Кіцмань вирушили спершу у навчальний центр, а далі до військової частини десантно-штурмових військ 10 буковинців. За ними приїхали майбутні командири. Хлопці будуть на навчальному центрі, вони там здійснять стрибки з парашутом. Це буде їхній перший стрибок, після навчального процесу. Будуть проходити навчальні полігони, і будуть вдосконалювати свої якості чоловіків, як кажуть. Загалом під час першої відправки у військові частини поїде 32 буковинця. 10 з яких у повітряні сили, 10 у десантно-штурмові війська і 12 у 101-ту бригаду охорони Генерального штабу. Роман Сидор, Максим Демко, Чернівецький промінь.